радянський автомобіль ГАЗ АА 1942 року. Копія американського Форду, розповідає реставратор Михайло Тимків. За його словами, під час війни такими автомобілями перевозили польову кухню, зброю, боєприпаси та солдатів. Щоб відновити це авто, каже Михайло, 6 років шукав і замовляв в інтернеті деталі. Цей автомобіль був знайдений мною на Гуцульщині, в Коломиї на металомі. Мені дісталася тільки рама і частина кабіни. Мости з-під Сталінграда, з-під Смоленщини. Також багато запчастин було куплено в Україні у копачів, а також радіатор був куплений в Америці фордовський. Михайло Тимків розповідає, найважче було знайти емблему, повітряний фільтр та свічки до цього автомобіля. Оця бірка. Це іменно Горьковського заводу, а не заводу Кім, бо я бачу тут по надписах. Вона дуже гарно збереглася, хоча 80 років пролежала в землі. Наступні деталі, які є, це вже деталі під капотом. Це, власне, повітряний фільтр, тому що до 38-го повітряних фільтрів не було на цій машині. Ну і, власне, розбірні свічки запалювання. Ось вони є, їх у світі не існує багато. Ну, власне, мені комплект, я комплектував по одній, декотрі купляв, з двох робив одну. Максимальна швидкість автомобіля, каже Михайло Тимків, 50 км за годину. На відміну від сучасних автомобілів, в ньому є лише одне дзеркало заднього виду та один стоп-сигнал. Бак для пального спереду. Цьогоріч цей автомобіль чоловік презентував на виставці ретроавтомобілів у Києві. Вона була єдина в цьому році у зв'язку з карантином. Не було дуже багато машин, близько більше 400, але це не мішало нам взяти, ось бачимо, кубок, перше місце. Михайло Тимків показує майстерню, де реставрує автомобілі. Ми будемо далі реставрувати якусь марку моделі ГАЗ, чи це буде ГАЗ-64, чи це буде ГАЗ-3А. Побачимо, які запчастини. Окрім автомобілів, каже Михайло Тимків, реставрує і мотоцикли. Вже почав відновлювати два. Мотоцикли повністю скомплектовані, тобто оцей буде БМВ, військовий мотоцикл військ Вермахту. На ньому буде і кріплення кулемета, і різного роду ящики, каністри. А також мотоцикл Іж-56, куплений в сусідньому селі в одного старшого жителя, коли він прийшов у 60-му році з армії, це, власне, був його мотоцикл. А це перше авто, яке відновив Михайло Тимків. Каже, це перший серійний джип, який випускали на території Радянського Союзу. ГАЗ-67 1944 року. Почав шукати його, тоді ще інтернету такого не було. Журнали, автобазар, якісь там слухи. І оказується, що ця машина була у мене в селищі. Коли йшов фронт в 44-му році, вона заглохнула, її відтягнули на одне з господарств. Раму, мотор, мости, диски – це все прийшлося шукати з інших машин. Прийшлося навіть заради повітряного фільтра мені купити такий самий ГАЗ-67 в такому трошки поганому стані. Загалом, щоб відновити це авто, Михайло Тимків каже, витратив 6 років. Розповідає, жоден з автомобілів продавати не хоче. Планує показувати їх на виставках і, можливо, надаватиме в оренду для зйомок. Якщо по трасі їдеш, то обганяють, зупиняють, просто хочуть собі зробити фотосесію. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.